Уявіть страву, яка містить отруту в 1200 разів сильнішу за ціаніди, може вбити 30-40 чоловік однією порцією, коштує як новий айфон, не має проти отрути, і попри це люди стоять у черзі, щоб її з'їсти. Зустрічайте фугу, рибу, задля якої японці готові померти. Буквально. Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Японське прислів'я каже: «Дурень той, хто їсть фугу, але й той, хто не їсть, теж дурень». Це найкраща характеристика цього божевільного делікатесу. З одного боку ти ризикуєш життям, з іншого відчуваєш щось унікальне. І сьогодні ми розберемося, як смертельна риба стала національною гордістю Японії, чому її заборонили на 200 років, і що відбувається, коли ти з'їдаєш не ту частину. Ставте вподобайку, беріть щось смачне і бажано не отруйне, бо у нас чергова історія на тарілці. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Почнімо від того, що фугу – це не одна риба, а ціла родина. Існує приблизно 120 видів, 35 із них плавають у водах навколо Японії. І тільки 22 види придатні для вживання. Найцінніші – це тора-фугу – тигрова риба-їжак, і мафугу – гігантська риба-їжак. Саме їх подають у дорогих ресторанах за божевільні гроші. Фізіологія у цієї риби дивна. Вона майже не має кісток. Зате всередині черевної порожнини ховає спеціальний мішок. Коли рибині загрожує небезпека, то вона заповнює його водою чи повітрям і роздувається в кілька разів. Виходить такий собі колючий м'яч, якого хижаки не здатні з'їсти. Чимало туристів привозить таких засушених надутих рибок як сувенір. Спочатку вони здаються кумедними. Та коли розумієш, що всередині містяться отрути для принаймні 30 чоловік, то звучить це вже не так кумедно. Період Джомон – це від 3 до 5 тисяч років до нашої ери. Японія тоді була архіпелагом мисливців-збирачів. Люди жили біля моря і їли все, що плавало. Фугу теж. Ніхто тоді не писав заповітів, ніхто не знав, яка частина риби вбиває тебе, а яка ні. Просто їли і, бувало, помирали. Минали сторіччя, нічого не змінювалося. Люди їли фугу і часто помирали. Скільки люду отруїлося за тисячоріччя, невідомо. Утім, достатньо, щоб виникли заборони, які існували весь час у різних префектурах. Тепер про саму отруту, бо це важливо зрозуміти. Тетродотоксин – це одна з найсильніших природних отрут на світі. Він у 1200 разів сильніший за ціаніди. В одній рибині його міститься достатньо, щоб убити від 30 до 40 осіб. Найбільше отрути є в печінці, яєчниках і шкірі. Проте навіть у філе її достатньо, щоб людині стало дуже зле. Тетродотоксин блокує натрієві канали в нервових клітинах. Простіше кажучи, він паралізує нервову систему. Ти не можеш рухатися, не можеш дихати, серце сповільнюється. Симптоми починаються за приблизно від 20 хвилин до 3 годин після їжі. Поколювання в губах і язику, заніміння обличчя, нудота, головний біль, слабкість у м'язах, параліч, проблеми з диханням, серцева активність слабша через гіпоксію, смерть. Проти отрути не існує. Єдине, що можуть зробити лікарі, це під'єднати до апарату штучного дихання і чекати, поки отрута вийде з організму. Якщо пощастить, то за 24-48 годин ви одужаєте. Чи не одужаєте. Та є один цікавий нюанс. Отруєння часто супроводжує легка ейфорія. Дехто описує, як відчував приємне поколювання, легкість, відчуття польоту. Це навело певних дослідників на думку, що частина японців навмисно їсть трохи отруєну фугу задля цього відчуття. Щось на взірець легального наркотику. Хоча офіційно ніхто цього, звісно ж, не визнає. І ще важливо, тетродотоксин не має ні смаку, ні запаху. До речі, ми маємо постійного глядача з Японії. Його дописи ми зараз показуємо на екрані. Друже, просимо тебе написати, що ти думаєш про фугу і чи адекватно ми розповідаємо про їжу, якої зроду не куштували. Всім буде цікаво. Гаразд, ризик зрозумілий. Але навіщо? Що в цій рибі таке особливе, що люди готові ризикувати? М'ясо фугу має унікальну текстуру.
Воно дуже ніжне та водночас пружне, майже без волокон, радше схоже на желе, ніж на рибу. На смак солодкувате, щось середнє між куркою і кальмаром, але заразом ні на що не схоже. Японці кажуть, що це чистий смак моря. Найкращий сезон зима, від жовтня до березня. Саме тоді риба набирає жиру, м'язова тканина стає найщільнішою. Ціни в ресторанах підлітають удвічі. А як її готують? Сашимі найпопулярніше. Тонкі, майже прозорі скибочки викладені у формі хризантеми. У Японії це символ імператорської влади. Вони такі тонкі, що крізь них видно візерунок на тарілці. Карааге – філе, смажене у клярі. Хрустка шкуринка, ніжне м'ясо всередині. Набе – печення в горщику з овочами, тофу і бульйоном із водоростей. Зимова страва, коли на вулиці холодно і кортить чогось гарячого. Чи просто запечена на рожні. Ціна – на дорогому закладі понад $100. Обід із кількох страв у дорогому ресторані від $1000. Часом ціни ще вищі. Це не їжа, це досвід, статус і ознака хоробрості. 1958 року японський уряд створив систему ліцензування. Хочеш готувати фугу? Вітаємо у найважчій кулінарній школі світу. Спочатку ти стаєш учнем досвідченого кухаря. Мінімум 2-3 роки. Ти не готуєш фугу, ти просто дивишся. Навчаєшся розрізняти види, вивчаєш анатомію, рівні токсичності різних органів. Потім починається практика. Ти навчаєшся різати. Правильно, так, щоб жоден міліграм отрути не потрапив на філе. Один неправильний рух і вся рибина отруєна. Викинути і почати знову. Після років тренувань ти здаєш іспит у Міністерстві охорони здоров'я. Письмова частина. Теорія про види, токсини, симптоми отруєння, першу допомогу. Практична частина. Дають живу рибину фугу. Ви маєте розібрати її без залишку, відокремити їстівні частини від отруйних, звісно, без жодної помилки. Екзаменатори перевіряють кожен орган. Якщо хоч крихта печінки потрапила на філе, то це провал. Наприкінці потрібно з'їсти те, що приготували перед екзаменаторами. Статистика складання іспиту приблизно 35% провалюється. Буває, що і по кілька разів. І навіть із ліцензією ти не можеш подавати печінки фугу. Вона заборонена категорично, занадто небезпечна. Але, звісно, є підпільні ресторани, де за великі гроші приготують печінку. Щодо цього є окрема історія. 1975 року Японія відчула шок. Міцугоро Бандо VIII, легендарний актор театру кабукі, національне надбання Японії, помер. Звісно, через фугу. Він пішов до ресторану у Кіото і замовив печінку, найотруйнішу частину риби, ту, якої мусять ніколи не подавати. Але це Міцугоро Бандо, жива легенда. Він має 62 роки і перебуває на вершині кар'єри. Він хоче печінку. Він отримає печінку. Ресторан подав одну порцію. Міцугоро з'їв. І замовив іще, потім іще 4 порції печінки фугу. Друзі казали «годі». Він відповідав «Я Бандо, я сильніший за отруту». Кілька годин по тому йому стало зле. Його відвезли до лікарні, під'єднали до апарата штучного дихання. Проте отрути було забагато. Він помер наступного дня. Скандал був величезний. Ресторан закрили, кухаря заарештували. Хоча технічно винен був сам Міцугоро, бо наполягав. Але історія стала легендою і попередженням. Навіть якщо ти національний герой, то отрута не має винятків. За межами Японії фугу – екзотика і головний біль для влади. Європейський Союз – повна заборона. Імпорт заборонений. Приготування заборонене. Крапка. Єдине, що дозволено – це культивована риба, яка не має в собі отрути. США – дозволена, але потрібна ліцензія. Кухар тільки японець, а ціни космічні. Китай – популярна, особливо у прибережних регіонах. Кілька отруєнь щороку. Корея – теж популярна, проте корейці готують її інакше – у супах. Сьогодні щороку в Японії через фугу помирає максимум кілька осіб. Не так багато, зважаючи на те, що мільйони її їдять. Зазвичай помирають ті, хто намагається приготувати її удома. Але чому ризикують? По-перше, традиція. Фугу їдять тисячі років. Це частина культури, національна гордість. По-друге, статус. Дорога страва, показник достатку. Я можу собі дозволити ризикнути. По-третє, гострі відчуття. Як стрибок із парашутом або дайвінг із акулами. Ти їси щось, що може тебе вбити. Чистий адреналін. Ну і звісно ж смак, справді унікальний.
Фугу – це парадокс. Риба здатна вбити тебе. Проте японці готують її з такою точністю, з такою майстерністю, з такою уважністю, що ймовірність смерті мінімальна. Утім, не нульова. І у цьому полягає суть. Якби фугу була абсолютно безпечною, то втратила половину привабливості. Небезпека – це частина досвіду. Це як японська філософія ікігай. Знайди те, для чого варто жити. Чи помирати. Чи варто ризикувати життям задля страви? Японці відповідають: дурень той, хто їсть фугу. Але й той, хто не їсть, теж дурень. Бо прожити життя без ризику – це теж не життя. Хоча особисто ми, автори каналу, мабуть, залишимося дурнями. Адже в Японії така різноманітна кулінарна культура, яка вражає і без фугу. Якщо вам сподобалося це відео, то підтримайте нас уподобайкою і напишіть, що ви думаєте про цей делікатес. А може навіть захочете поділитися цим відео зі знайомими. На сьогодні це все. Побачимося у наступному випускові. Бережіть себе.